І детальніше про результати зустрічі, про перебіг переговорів президентів України і Туреччини ми розпитаємо в Андрія Сибіги, заступника керівника Офісу президента. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Да, доброго дня, радий чути вас. Передусім, поговоримо про безпекову ситуацію довкола зернового коридору. Представник України в ООН Сергій Кислиця заявив, що нещодавні удари росіян по Одесі – це саме спроба зірвати наш експорт. Питання продовольчої безпеки обговорювали і у Стамбулі. Про які домовленості з Туреччиною в цьому плані йдеться? Дякую за питання. Безумовно, що питання продовольчої безпеки і зернового коридору обговорювалося. Але давайте я почну з хронології. Цей візит готувався у надзвичайно стислі терміни, практично 3 доби. Про нього домовився керівник офісу Єрмак, Андрій Єрмак з Хаканом Фіданом, міністром закордонних справ Туреччини. Після цього команди отримали інструкції і завдання щодо організації зустрічі лідерів. Тому відведено було 3 доби і відразу приступили команди для максимально змістовного наповнення візиту. Тому що цей візит має надзвичайно важливе значення як для двостороннього треку, для регіональної безпеки і, безумовно, для глобальної продовольчої безпеки. З чого, з яких елементів складався візит? Декілька складових. Перше, в рамках перебування у Стамбулі президент України відвідав верф, де будуються 2 українських корвети. 2 українських корвети, які стануть на службу і посилять військово-морський флот України. Один корвет практично завершений, корвет Іван Мазепа. Інший корвет, за оцінками спеціалістів, у стані готовності близько 33%. І, власне, під час візиту президентом України йому було присвоєно назву гетьмана Івана Виговського. Тому, власне, відбулося інспектування стану будівництва цих корветів, а також відбулася зустріч з екіпажем, який проходить тренування. Ну і, безумовно, було обговорено поточні актуальні проблеми, пов'язані з цим, з реалізацією цього будівництва. До речі, це надзвичайно яскравий приклад кооперації в оборонній сфері, яка зміцнює обидві країни, обидві сторони, оборонні спроможності, передусім, безумовно, України, тому що кораблі будуються для України. В рамках також перебування у Стамбулі, в Туреччині, президент України провів зустріч з представниками оборонного сектору Туреччини. До речі, паралельно брали участь представники і української сторони, які мали дуже добрі продуктивні зустрічі з цими представниками. Мені здається, зустріч була надзвичайно предметною і корисною, яка буде мати далекобіжні перспективні напрямки розвитку. Це однозначно, я в цьому переконаний. Вона дала змогу звірити годинник. Президент мав змогу довести напряму пріоритетні поточні потреби для українського війська, ознайомити ситуацію на полі бою. Тому надзвичайно корисна зустріч, підсумовуючи, в якій взяли, як я повторюся, участь представники найбільших турецьких компаній. Як відомо, турецький промисловий комплекс, він вважається одним з найпотужніших у світі, і декілька його компаній входить в топ-100 найбільших продуцентів озброєнь у світі. Далі вже йшов блок лідерів. Він складався також, чи розбивався на 2 частини. Перша частина – це тет-а-тет, коли президент Зеленський мав тривалу розмову з президентом Ердоганом понад 2 години. І потім вже була зустріч в розширеному складі, яка дозволила підняти всі необхідні питання поточні двостороннього порядку денного. Що було у фокусі? Безумовно, формула миру. Підготовка майбутнього глобального саміту, продовольча безпека. Нагадаю, що саме Туреччина свого часу взяла лідерство і особисто президент Ердоган разом з Організацією Об'єднаних Націй у забезпеченні так званого зернового коридору. Після того, як Росія в односторонньому порядку заблокувала його і вийшла, Україна, нагадаю, створила альтернативний зерновий коридор, до речі, яким же пройшло понад 33 мільйони вантажів, мільйони тонн вантажів. Це успіх. Всі наші партнери
теж дають дуже високі оцінки функціонуванню цього коридору. І теж хочу привернути увагу, що він працює на нашу економіку, на наповнення бюджету. Тому це теж було в полі і в фокусі наших лідерів детальне обговорення, яким чином посилити безпеку, яким чином відновити свободу судноплавства в Чорному морі. Я вважаю ці розмови надзвичайно продуктивними з подальшим прогресом. Далі, безумовно, в фокусі була оборонна взаємодія, яка обговорювалася також на зустрічі тет-а-тет із необхідними акцентами і пріоритетами для української сторони. Вона була надзвичайно корисною. Ну і безумовно, під час зустрічі президента було передано оновлений список політв'язнів, зокрема кримських татар, з проханням у задіянні необхідного інструментарію турецької сторони у їхньому звільненню, маю на увазі політв'язнів. Також торкнулися питань, пов'язаних з нарощуванням взаємної торгівлі. Минулого року товарообіг сягнув понад 7 мільярдів доларів, має місце зростання понад 12%. І обопільно було констатовано зацікавленість у його нарощуванні, тому що це працює на економіці на обидві країни. І перспективним в цьому контексті було відзначено ратифікацію з угоди про зону вільної торгівлі. Ця угода, нагадаю, була підписана. Зараз вона проходить шлях передратифікаційний, тривають необхідні роботи, і це питання, безумовно, було обговорено. І ще одним з конкретних результатів візиту було підписання угоди про створення системи електронного обміну попередньої інформації щодо товарів та транспортних засобів. Вона дуже важлива для полегшення здійснення для українського та турецького бізнесу. Це, якщо коротко підсумовуючи результати візиту. Пане Андрію, у нас майже не залишилося часу, але я не можу не спитати щодо нещодавніх дипломатичних кадрових рішень. Чи можете розкрити секрет, чому саме Валерій Залужний і чому саме Велику Британію? Яким буде вплив цього призначення на нашу військову співпрацю? Якщо можна, то коротко. Зараз розпочалися процедури щодо оформлення необхідних документів, пов'язаних з призначенням Валерія Федоровича Залужного на посаду надзвичайно уповноваженого посла у Великобританії. Надійшло відповідне подання від міністра закордонних справ з такою пропозицією. Воно було підтримане та погоджено президентом України. Згідно з дипломатичною практикою, мають відбутися ще певні процедури після погодження кандидата. І після цього, чи формальним фіналом цієї історії, є указ президента про призначення послом відповідної кандидатури, що відбудеться після отримання гриману британської сторони. Пане Андрій, дуже вам дякую за докладну розповідь. Я нагадаю, це був Андрій Сибіга, заступник керівника Офісу президента України.